7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовослужбовець загинув на сході минулої доби. Ще один зазнав поранень. За даними штабу операції об'єднаних сил, на 18 годину протягом доби ворог 6 разів відкривав вогонь по наших позиціях. Із заборонених мінометів 82-го та 120-го калібрів били поблизу Водяного та Новотроїцького, а з озброєння бойових машин піхоти, автоматичних станкових гранатометів, стрілецької зброї неподалік Кам'янки, Богданівки, Павлополя та Новозванівки. Російські найманці атакують українських армійців переважно на Донецькому напрямку. Репортаж із прифронтового Зайцевого від Руслана Смещука. Передові позиції під тимчасово окупованою Горлівкою контрольована українськими військовими частина селища Зайцеве. На його околицях майже не залишилося цілих будинків. Позиції української армії тут оточені укріпленнями бойовиків одразу з декількох боків. Вони починаються ось на тому териконі і далі, отак обгортаючи, йдуть сплошним фронтом. Тож чекати на обстріл тут можна одразу з декількох напрямків. На провокації російських найманців зі стрілецькою зброєю українські солдати вже майже не зважають. Значно небезпечніше за них реактивні гранати та міни. А ось ними вже кілька днів ворог не атакує, розповідає Олексій. Ведуться огнєві обстріли з міномета. Починають і вечором, і днем, і ночью. Ну, то есть буває таке, що зараз, по крайней мере, по 2 дні вже затишье буває таке, що не стріляють. І дуже страшно, тому що треба прислушуватися в кожному шороху. Олексій перші місяці на війні. Сам хлопець із Северодонецька у Зайцеве потрапив на початку лютого. Каже, спершу було дуже неспокійно та лячно. Але тиждень за тижнем на передовій і він призвичаєвся. Звикаєш потихеньку. Першу неділю було страшно. Коли перша міна розірвалася, було дуже страшно. Ховався від осколків, від того, щоб не... Нигде не лазив такого, щоб не попасться де-небудь на розтяжки. Поки на цій ділянці фронту відносна тиша, хлопці посилюють укріплення. Проводимо окопні роботи, строїмо бліндажі, укріпляємо позиції. Цю ніч було тихо, навіть занадто тихо. Коли привикаєш до постійних обстрілів, а тоді така внезапна тишина, то дуже так насторожується. Така ситуація може бути пов'язана із ротацією бойовиків чи їхньою підготовкою власних позицій. У них і чи була, може, ротація, або, може, щось рили вони там. Ну, горкотіло дуже сильно. Тож наші вояки в очікуванні. Тим більше, нещодавно вони знищили опорник окупантів та склад із боєкомплектом. Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини телеканал «Інтер». Ірина Геращенко написала заяву на звільнення з посад представника України в гуманітарній підгрупі в Мінську та уповноваженого президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це вона заявила на засіданні неформальної депутатської групи «Мінська платформа». Також відзвітувала за весь час своєї діяльності на посаді, а це майже 5 років. Зокрема, згадала про 150 заручників, яких вдалося звільнити із полону проросійських бойовиків. Проте й досі на території Федерації та ОРДЛО утримують політв'язнів і полонених, за даними української сторони, у тюрмах лишається ще 81 українець. Я хочу сказати, що ми залишаємося відкритими для нової влади, для того, щоб допомогти, сприяти в усіх тих вирішенні питань, які будуть зараз перед ними стояти, і в форматі мінських груп і таке інше. Але очевидно, що має відбутись перезагрузка. І от в цьому контексті я вважаю, що важливо забезпечити тристороннє перевантаження учасників мінських груп. І від України, і від Росії, і від ОБСЄ. Ми будемо боротися за кожну метр нашої землі, за кожного українця, які б посади ми не займали. Україна виконала низку своїх політичних зобов'язань у рамках мінських домовленостей. Натомість Росія – ні. Про це заявив тимчасовий повірений у справах США при ОБСЄ Гаррі Кеміон. За його словами, з української сторони було ухвалено закон про особливий статус Донбасу, закон про амністію. Не раз лунали заклики обміняти ув'язнених усіх на всіх. Натомість керовані Росією війська і далі атакували українських солдатів. Не лише врятували, а й реанімували. Четверо підлітків із містечка Дніпрорудне на Запоріжжі здійснили справжній подвиг. Хто тепер завдячує їм життям, розкажуть наші кореспонденти. З
Справжня драма розігралась напередодні ввечері на околиці шахтарського містечка Дніпрорудне. Щойно компанія підлітків прийшла відпочити на ставок, як почули дитячий галас на іншому березі. Вони почали кричати «помогите», і там із води руки. Ну і Кирил прийнув перший, і там уже всі прийнули. Поки хлопці допливали до іншого берега, дитина, що борсалася у воді, вже наковталася води. Кирило доплив першим і зміг витягнути потопельника. Я розтерявся, потім приплив Вадим і зробив йому непрямий масаж серця. Майже 3 хвилини, кажуть підлітки, вони намагались реанімувати 9-річного хлопчика. Смотрю на пульс, серце зупинилось. Я починаю робити непрямий масаж серця. І потихоньку серце починає заводитися. І він починає дихати, і ми його перевернули на живот, щоб вода вся з нього виходила. Поки одні рятували, інші викликали швидку. Ми поняли, що скоро не під'їде, от прямо сюди, от не заїде нас тут, тут немає заїзду. Ми понесли його гаражам туди, хотіли к охраннику винести. Несли його на руках, держали, розмовляли з ним, щоб він не заснув просто-напросто. Думали, він мрет. Підтримували з ним бесіду. Та коли приїхала швидка, залишилось тільки подякувати хлопцям. Молодець. Так держати. Спасибо. Вітаєте нас. Роботи. Ну, молодці. Лікарі кажуть, якби не дії підлітків, вони Микиту б не врятували. З учетом окружающей температури среди і время доїзду 6 минут, це вже була б біологічна смерть. Якщо до 5 минут вважається клінічна смерть, то коли ще без последствий можна реанімувати людину. Та все ж таки медики залишили Микиту в лікарні. А вже на ранок хлопець був вдома. Виявляється, його зіштовхнули в ставок однолітки. Такі дитячі пустощі ледве не коштували Микиті життя. Проте і сам він дістав на горіхи, кажуть батьки, за те, що пішли до ставка. Я чувствую, что все-таки где-то есть и наша вина, потому что мы где-то упустили момент, когда вот позволили им немножечко непослушания такого быть самостоятельными. Після цього випадку компанія юних рятувальників прославилась на все Дніпрорудне. Хлопців вважають справжніми героями, а в навчальних закладах їх обіцяють відзначити. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запорізька область. Міжнародну злочинну кібермережу викрила коаліція з 6 країн, серед них і Україна. Про завершення спільної операції заявили представники Європолу під час брифінгу в Гаазі. Крім українських кіберфахівців, участь у ній брали і фахівці з США, Німеччини, Грузії, Молдови та Болгарії. Злочинці використовували спеціальну програму, щоб перехоплювати паролі банківських систем і красти гроші. Зламали понад 40 тисяч комп'ютерів. Свої послуги хакери пропонували на російських інтернет-форумах. 10 обвинувачених із 5 країн використовували шкідливе програмне забезпечення для викрадення мільйонів доларів з рахунків приватних підприємств і фінансових установ у Північній Америці та по всій Європі. Ми з'ясували, що це було високоорганізоване злочинне угруповання. Кожен його член мав свої обов'язки і відповідав за певний аспект роботи. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Росії за законом Магнітського. До розширеного списку потрапили чеченський спецзагін швидкого реагування «Терек» і 5 росіян. Відтепер будь-яка їхня власність у межах юрисдикції США заблокована. Наразі під санкціями перебувають 55 осіб. Нагадаю, наприкінці 2012 року Сполучені Штати ухвалили закон Магнітського про обмеження щодо росіян, які порушують права людини. День вишиванки напередодні відсвяткували українці за кордоном. На головній площі Брюсселя Гранд Пляс увечері після роботи зібралися кілька десятків українців у національному вбранні. Дехто прийшов родинами разом із дітьми. Принесли прапори України та ЄС, заспівали гімн. Кажуть, для них це особливе свято. Воно об'єднує наших українців. Також приємно сюди приїхати, побачити своїх і друзів, і близьких, і знайомих. Можливо, не знайомих, але коли глянеш хтось у вишиванці, то розумієш, що це наші люди. Це рідне, це те, з чим ми живемо, це те, чого я вчу своїх дітей, тому що дітей теж я одягаю вишиванки, і ми, хтось може сказати, що ми хочемо відлічитися, це зовсім не так, тому що ми українці, і так наші батьки ходили, так ходили наші бабусі, дідусі у вишиванках. І ми хочемо, щоб це продовжувалося, щоб це було в наших дітях. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.